Як провести моніторингове дослідження ґрунтів? Плануючи дослідження з моніторингу ґрунту, треба подумати про те, як хімічна речовина потрапила або потрапить до ґрунту. Наприклад, пестициди потрапляють у ґрунт під час оприскування сільськогосподарських культур. Фармацевтичні препарати можуть потрапляти до ґрунту при застосуванні мулу або регенерованої води на сільськогосподарських угіддях. Масла, метали та хлоровані розчинники могли потрапити в ґрунт у минулому внаслідок попередньої діяльності на цій території. Зони бойових дій можуть бути забруднені органічними хімікатами та металами від боєприпасів. Можливо, доведеться подумати про те, як забруднювач поводитиметься, потрапивши в ґрунт. Деякі хімічні речовини випаровуються, тобто виводяться з ґрунту в повітря. Інші хімічні речовини адсорбуються на поверхні, що обмежує їхній рух через шари ґрунту. Це може вплинути на глибину ґрунту, з якої ви хочете взяти пробу. Хімічні речовини, які не адсорбуються, можуть просочуватися крізь ґрунт до ґрунтових вод. За потреби можна також брати зразки ґрунтових вод. При підготовці до відбору проб ґрунту часто корисно отримати інформацію про властивості ґрунту, у тому числі pH, вміст поживних речовин, текстуру, вміст органічних речовин, щільність ґрунту, вологість і склад, наприклад, глини, мулу і піску. Все це може вплинути на поведінку хімікату в ґрунті. Можна вирити пробну яму, щоб зрозуміти структуру ґрунтового профілю. Нарешті обов'язково заповніть польові нотатки, щоб зафіксувати візуальні спостереження. Наприклад, наявність рослинності, рельєф або нахил місця відбору проб, погодні умови, а також сліди розливів або джерел забруднення. Є кілька рекомендованих методів відбору проб ґрунту. Від низькотехнологічних ручних методів, таких як використання лопати або керна, до складніших методів, таких як навісний пробовідбірник ґрунту. Метод, який ви оберете, залежатиме від ваших цілей, бюджету та часових обмежень. Перед виходом у поле треба підготувати все обладнання, необхідне для обраного методу відбору проб, та переконатися, що все обладнання та контейнери для відбору проб чисті. Перегляньте оцінку ризиків та документи з охорони здоров'я та техніки безпеки. Подбайте про підготовку контрольного списку та протоколу для забезпечення послідовності відбору проб і не забудьте правильно промаркувати всі проби. Вибір правильного місця для відбору проб ґрунту є дуже важливим. Уникайте болотистих або витоптаних ділянок та намагайтеся не ходити по ґрунту, з якого ви збираєтеся взяти пробу. Щоб сформувати репрезентативну пробу, переконайтеся, що застосований метод відбору підходить для місця проведення дослідження. Цього можна досягти за допомогою лінійного або зигзагоподібного підходу або методу випадкового відбору. Перед початком роботи обов'язково одягніть всі необхідні ЗІС. Лопата, совок або кельма – це дешеві, низькотехнологічні варіанти відбору проб ґрунту, які найкраще підходять для місць з обмеженим доступом або, якщо потрібно, взяти лише невелику кількість проб. Треба намагатися відібрати ґрунт на глибині приблизно 15 см, не порушуючи шарів ґрунту, якщо ви плануєте брати проби окремо. Отримавши пробу, покладіть її в правильно промаркований контейнер. Для деяких типів хімічних речовин потрібен скляний контейнер, тоді як для інших підійде пластиковий. Ще одним дешевим варіантом є керн, який дозволяє легко відбирати проби з глибших шарів ґрунту з мінімальним порушенням поверхні. Залежно від глибини відбору проб, встановіть керн і вставте його в ґрунт. Може знадобитися кілька спроб, щоб знайти потрібне місце, якщо під ним є каміння або інше сміття. Щоб витягти пробу, поверніть керн приблизно на 90 градусів і підніміть його, щоб чисто видалити ґрунтовий керн. За бажанням ви можете розділити шари ґрунту і помістити їх у промарковані контейнери для відбору проб. Подібно до ґрунтового керна, шнек є відносно недорогим варіантом ручного відбору проб. Однак цей метод є більш руйнівним для шарів ґрунту, що ускладнює їх відокремлення. Щоб відібрати пробу, помістіть шнек в землю, сильно закрутіть вниз, а потім швидко витягніть вгору. Після цього пробу можна помістити в маркований контейнер.
Також слід розглянути можливість проведення вимірювань на місці, включно з pH та електропровідністю, які можна легко виміряти за допомогою зонду pH або електропровідності. Одягнувши рукавички, додайте невелику кількість ґрунту і деіонізованої води в контейнер. Ретельно перемішайте і залиште для відстоювання. Зробіть вимірювання, як тільки показання стабілізуються відповідним зондом. Хоча ці ручні методи добре підходять для невеликих моніторингових досліджень, для більш масштабних проєктів може знадобитися обладнання промислового масштабу. Можна взяти кілька зразків ґрунту, використовуючи промислове великогабаритне обладнання. Однак це часто дорого і може бути обмежено відсутністю доступу до місця відбору проб. Навісні пробовідбірники ґрунту здатні відбирати зразки через певні проміжки часу, коли транспортний засіб проїжджає через територію. Потім машина транспортує проби, які поміщаються у відповідні контейнери. Хоча цей метод може бути більш ефективним у часі на великій території, треба враховувати вплив техніки на зону відбору проб. Для відбору глибших проб ґрунту, наприклад тих, що використовуються в геотехнічних роботах, може підійти бур для відбору проб. Зібрані зразки можна проаналізувати в лабораторії як окремі проби або об'єднати в одну композитну пробу, репрезентативну для більшої території. Обов'язково покладіть проби в прохолодну коробку і якнайшвидше покладіть їх у холодильник або морозильну камеру, щоб зберегти до аналізу. Хоча ручний відбір проб є економічно вигідним, відносно швидким і може не вимагати тривалої підготовки або спеціального обладнання, він є трудомістким. Навісний пробовідбірник ґрунту є швидшим при відборі великої кількості проб, хоча він дорожчий і вимагає технічних навичок для роботи.